Свобода ціною в мільйон гривень. У Дніпропетровську затримали двох кримінальників, які заради наживи викрали людину. За звільнення сина батьки жертви мали б сплатити бандитам 40 тисяч доларів. Як визволяли бранця та в яку халепу він вскочив, коли намагався розмитнити сумнівний автомобіль. Подробиці детективної історії – просто зараз. Мешканець Дніпропетровська Андрій – жертва викрадення. Чоловік, що заробляє на життя переоформленням транспортних засобів, твердить – у заручники потрапив через оборудку з розмитненням мерседеса. Замовники – двоє знайомих. Предложили допомогти розтоможити машину, поїхали в місті на Мрево розтоможити, а машину угнали. Провину за крадіжку мерседеса клієнти одразу переклали на Андрія. Винагороду за розмитнення авто – 4 тисячі доларів – чоловік повернув одразу. А ще його зобов'язали сплатити за хмарну неустойку. Сума виросла в 10 разів. Доки шоковані звісткою родичі Андрія шукали гроші, його тримали в заручниках. Сказали, що нікуди не відпустимо, будеш з нами, поки гроші не даш. Викупати бранця, якого тримали в одному з приватних готелів міста, замість батьків прийшли оперативники. Спецоперація з упіймання бандитів пройшла вдало, кажуть у поліції. Та додають, заручник став жертвою нової в Україні багатоходової афери. Я думаю, що це преступна схема, яку його просто використовували, і виводили з нього 4 тисячі доларів. А потім зробили так, що машина уїжджає з МРЕО, типу угон, тому що угон не заявить, що машини немає в базі, вона нелегальна. І требують з нього ще 40 тисяч доларів. Нині кримінальний дует тримають під вартою. За викрадення людини їм загрожує до 5 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.